До черкаської поліції одна за одною надходять заяви від схвильованих батьків. У місті завівся маніяк. Його жертви – переважно дівчата, яким не більше 17 років. Незнайомець заходить у ліфт слідом за дітьми, потім зупиняє підйомник і дістає ніж. А далі вимагає у наляканої дитини віддати йому всі кишенькові гроші. Наостанок збоченець ще й дозволяє собі обмацати свою безпомічну жертву. Не повірите, але поліція знає, хто це. Оперативними заходами підозрювану особу було встановлено та затримано на одній із вулиць міста Черкас. Останній зізнався, що поруджуючи ножем неповнолітнім в ліфтах, вчиняв розпусні дії та забирав кошти. Йому 37 і він вже відбував покарання. Уявіть лише за зґвалтування та розбійні напади. До Черкас чоловік приїхав із села. Свою причетність до нової серії злочинів на диво не заперечує. Більше того, в деталях розказує, як усе було. Потім люд, коли почав підніматися, я нажав кнопку «Стоп» і угрожав в область сторону шеї, після чого будеш кричати «Уб'ю». Спросив, є у нього гроші чи ні, вона сказала «Ні», просто облапав. Чоловіка вже взяли під варту, йому інкримінують одразу два злочини. Це розбещення неповнолітніх і розбій. Тож невдовзі він повернеться у в'язницю, чи надовго залежатиме від суддів.